Проблема аварійного стану доріг – головна на порядку денному Ради регіонального розвитку Миколаївщини. За словами голови облдержадміністрації Вадима Мерікова, три дороги державного значення і досі в жалюгідному стані. Головна перешкода – брак коштів. Вистачає на ямковий ремонт, а ось про капітальний чи взагалі будівництво нових доріг і мова не йде. Проте у планах на майбутній рік збільшити фінансування. В бюджеті 2016 року ми вносимо на розглядання профільних комісій обласного совету виділення від 12 до 15 мільйонів гривень. І я буду просити депутатів, щоб вони підтримали наше пропозиція. І, опять-таки, дана сума буде направлена на службу автомобільних дорог, для того, щоб ми пережили зиму і, якщо залишаться останется финансирование, значит, весной приступили к ямочному ремонту мисцевых дорог. Завтра в Министерстве инфраструктуры будет проведено совещание по непосредственно дорогам, по выделению средств на ремонт, вот, и по новым проектам, которые неоднократно были озвучены и заявлены министром инфраструктуры. Это дорога Львов-Кировоград-Николаев-Херсон. И данный проект в 2016 году будет финансироваться Мировым банком. До того ж, «Укравтодор» планує виділити близько 10 мільйонів гривень для ремонту ділянки дороги державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. А про виконані роботи в обласному центрі прозвітував заступник міського голови Валентин Гайдаржи. За цей рік у Миколаєві здійснили і ямкові, і капітальні ремонти, а подекуди побудували і нові шляхи. На сьогоднішній день по департаменту ЖКХ выполнение 90 миллионов 34 тысячи. Значит, выполнен на 62 улицах общей площадью 63 тысячи 700 метров текущий ремонт на сумму 25 миллионов 480 тысяч. На капитальный ремонт на 53 объектах площадью 72 988 метров выполнен на сумму 29 миллионов. Капитальный ремонт внутриквартальных проездов выполнен на 22 миллиона 56 тысяч квадратных метров. Йшлося і про підготовку до зимового періоду. Прикладом, ремонтники розпочали поточний ремонт проспекту Леніна. Ми сьогодні при допомозі «Автодора» нашої компанії «Городської частної» виконуємо текущий ремонт цього проспекту. Поки це за благотворительні гроші, учитывая, що істочника по текущому ремонту в місті вже немає. Підприємство відкликнулось. Я сподіваюся, що погода нам сьогодні дозволить. Ми зробимо і обезпечимо безпечний проїзд по цьому проспекту. А за словами заступника начальника головного управління Національної поліції України в Миколаївській області Валерія Коби, вже сьогодні спрямовуються усі сили, аби не допустити торішній колапс. Активно залучається нова патрульна поліція. До роботи у зимовий час всі готові. У нас щоденно виходить 45 екіпажів на вулиці міста. Це дуже багато. Якщо раніше виходило порядка 15, зараз 45. І працюють вони в трьохсменном режиме, постоянно, круглосуточно, 45 экипажей. Мы создали, собственно говоря, сводный отряд из числа сотрудников наших. Это 200 человек, которые способны подняться в течение 2 часов, экипированные, и в любую точку выехать області для того, щоб там організовувати охорону общественного порядку. Як розповів Валерій Коба, у разі несподіваних сюрпризів природи взимку слід заздалегідь продумати регулювання дорожнього руху, особливо при в'їзді до міста. Ми прорабатували варіант, виставляємо наряд патрульних, ми знаємо, грузовики проламують, їдуть, або просто-напросто грузовики стали і заблокували. Великолепний варіант, хитрі і умні одесити, це бетонні блоки з проїздом для легкових машин. Луїза Єреміна, Павло Ткаченко, МСН.